Привіт, сонечка! Сьогодні ми будемо вивчати окремий клас хімічних речовин, які мають назву жири. Тобто це такі органічні сполуки, молекули яких складаються із залишків багатоатомного спирту гліцеролу та вищих карбонових кислот. Зверніть, будь ласка, увагу, що означає із залишків спирту? Тобто ви знаєте загальну формулу гліцеролу. Це 3H5OH тричі. Якщо порівняти загальну формулу із тією, що ось тут виділено, то бачимо, що для повної формули не вистачає трьох атомів гідрогену у гідроксильній групі. Тобто ось тут мав би бути гідроген, ось тут та ось тут. Натомість, замість гідрогену містяться залишки молекул вищих карбонових кислот. Це може бути одна і та ж сама карбонова кислота, а можуть бути зовсім різні вищі карбонові кислоти. Наприклад, якщо до залишку гліцеролу буде приєднано 3 молекули стеаринової кислоти, відповідно, ця формула буде називатися тристеарат. Утворюється речовина тристеарат. Загальна формула такої речовини буде C3H5O3. Дужка відкривається, це 17H35CO, дужка закривається тричі. Тобто оця частинка ніби заміщує атом гідрогену у гідроксильній групі. Ось тут. Хто ж вивчав будову молекул жирів? По-перше, це був Мішель Шеврель, адже він визначив, що під час нагрівання жиру із водним лорощином лугу, наприклад, натрію H, утворюється гліцерол і карбонові кислоти. Тобто він розклав жир на окремі його частинки. Марселен Бертло навпаки синтезував з гліцеролу та жирних кислот аналоги природних жирів. Жири класифікують на рідкі та тверді, тобто за звичайним агрегатним станом. Рідкі жири називаються олії, тобто вони є зазвичай рослинного походження та виняток тваринного походження, але який є рідким – це є риб'ячий жир. Чому вони є рідкими? Адже вони містять переважно залишки молекул ненасичених кислот. І саме ці молекули ненасичених кислот впливають на те, що вони мають рідкий агрегатний стан. До ненасичених жирних кислот належать такі, як олеїнова, лінолева чи лінолемова. Тверді жири також називаються масло, вони є тваринного походження та винятками жирів рослинного походження є кокосове та какао-масло. Тобто вони рослинного походження, але є твердими. І логічно, що вони містять переважно залишки молекул насичених кислот, тобто без подвійних чи потрійних зв'язків, такі кислоти, як стеаринова чи пальмітинова. Яке ж біологічне значення жирів, тобто їхні функції? Це енергетична, структурна, синтетична, транспортна, захисна та теплоізоляційна функція. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 35 та виконати письмове завдання номер 430 на сторінці 202. При розщепленні 1 граму жиру виділяється 38,5 кілоджоулі енергії. Тобто, у цьому полягає енергетична функція жирів. Ви знаєте, що ми з вами споживаємо їжу, яка потім буде розщеплюватися до мономерів, до білків, жирів, вуглеводів. І, відповідно, при розщепленні цих речовин виробляється, виділяється енергія. А енергію ми використовуємо для того, щоб могти виконувати свої життєво важливі функції. І ще така особливість жирів є те, що під час розщеплення 1 граму жиру виділяється в 2 рази більше енергії, ніж при розщепленні такої ж кількості білків чи вуглеводів. Хоча першими з білків, жирів, вуглеводів будуть розщеплюватися вуглеводи, але енергії вони виділяють менше. Структурна функція жирів полягає в тому, що вони входять до складу клітинних мембран. Тобто, до складу цитоплазматичної мембрани. Ви пам'ятаєте, що будь-яка клітина складається із цієї мембрани або плазмалеми та цитоплазми, в якій містяться органели.
Отже, саме ось ця плазматична мембрана складається з біліпідного шару, тобто подвійного шару ліпідів. У цьому і полягає структурна функція жирів. Жири – це є джерело для синтезу гормонів, а гормони, як ви знаєте, регулюють процеси життєдіяльності нашого організму та стійкість до різних стресових ситуацій. Відповідно, якщо ми будемо споживати недостатню кількість жирів, то це буде впливати на роботу нашої нервової системи і на наш імунітет. Тобто імунітет буде знижуватися, і ми будемо більш сприятливими до розвитку різних інфекційних процесів. Також ви вже знаєте, що вітаміни є жиророзчинні та водорозчинні. От саме жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, Е або К, мають переноситися сполуками жирів із білками. Відповідно, в такому разі жири виконують транспортну функцію у організмі. Також жири є джерелом для синтезу сполук, які будуть зміцнювати імунітет. А також ліпіди будуть сприяти закріпленню у певному положенні деяких внутрішніх органів і захищати їх від поштовхів чи ударів. Але варто пам'ятати, що при надлишку жирів утворюється таке захворювання, яке має назву ожиріння. Відповідно, при ожирінні може бути порушена робота внутрішніх органів. Тому потрібно вживати жири, але в ненадмірній кількості і надавати перевагу жирам рослинного походження. Підшкірний шар жиру захищає деякі організми від холоду. Тобто це зазвичай ті організми, які мешкають у холодному кліматі – тюлені, моржі чи кити. Тут проявляється теплоізоляційна функція жирів. Ще одним цікавим фактом є те, що у горбівель блюда міститься не вода, як можливо ви чули, а саме жир, який при окисненні утворює воду. Тобто при окисненні 1 граму жиру утворюється 1,1 граму води. Відповідно, верблюди у пустелі можуть не пити аж до 2 тижнів. Ви чули таке слово, як трансжири. І, напевно, знаєте, що вони є шкідливими. Але чому ж вони є шкідливими? Ось тут зверху є будова цис-жиру, а знизу будова трансжиру. Тобто це стосується тих жирів, які складаються із ненасичених жирних кислот, тобто з подвійним чи потрійним зв'язком. Відповідно, просторово ці жири будуть відмінними, тоді як їхній склад один і той же ж самий. Трансжири утворюються під час хімічної обробки цис-жирів. Це робиться для того, щоб взяти ці жири до складу різних продуктів харчування. Наприклад, до складу чіпсів чи до складу маргарину або різних жировмісних речовин. Відповідно, ці трансжири будуть вже модифікованими порівняно із цис-жирами. І при накопиченні, при потраплянні у організм, трансжири можуть призводити до розвитку серцево-судинних захворювань, до інфаркту міокарда, до розвитку різних онкологічних захворювань. Тобто вживання трансжирів є дійсно шкідливим. Дякую за увагу! Успіхів вам! Па-па!